привіт і слава Україні! Можливо, хтось на мене буде обіжатися, можливо, хтось і не буде обіжатися, але народ, серйозно, я сьогодні, щоб якоїсь державної зради не нагородити, чесно кажучи, мозги поплавило і просто втік з міста. Втік з міста, трошки проїхався на байку, заїхав в такий от, в такий хащ, ту, бачите, річечка, і Ігор Лапін сидить. Ну, чесно кажу, ну мозги поплавило зовсім. Коротше, суть історії така, що я, напевно, сьогодні не зможу зробити стрім, тому що боюся нагорожу. От. Тобто, не то, що не хочу нікого підставити просто. За себе менше всього боюся, але мовчати такі речі, ну, взагалі неможливо. Отже, історія дуже проста, напевно, і в той же час показова. Що відбулося? Відбулося повна фігня. Дзвонить мені побратим, який, ну, не панікуючий хлопець, воює з 14-го року. Вони прикривали нас, коли я ще був в Айдарі. Також ми з ними разом воювали пліч-опліч вже в 22-му році, після повномасштабки на Донбасі. Тобто, ну, то піхотний підрозділ, бойовий, крепкий, хлопці і так далі. Ну, що відбувається? Відбувається повний треш. Стояли вони на Нью-Йорку. Ну, ситуація така, каже, ми все розуміємо, фігачимося, тримаємо рубежі, там тиждень, другий, третій, каже, нормально, закріпилися, орієнтири, все знаємо, арта працює, танчики, бехи їздять, ну, тобто, все нормально. Ну, каже, що, кажуть, ну, часів яр треба підсилювати, коротше, повна же, треба робити ротацію. Тобто, ви розумієте, ротація не на відпочинок після важких боїв, а з одної жопи, вибачте, в другу жопу. Ну, а знову ж таки, пацани не панікуючі, тим більше цей хлопчина, який мені сьогодні дзвонив і в Афгані повоював, тобто це хлопчина, ну як, мужик, дорослий мужик. Ну, каже, що, каже, ну, треба, то треба, каже, щоб піднялися. Ну, і каже, по ротації заводять на Нью-Йорк, ну, там на одній позиції заводять підрозділи тероборони. Я, каже, дивлюся, а в них волонтерські лахи, реально ніякої толком броні. Підтримки арти, звісно, тільки чужі смежники, своєї ж арти не мають. Ну, звідки в ТРО арта? І каже, розумію, що просто, ну, жесть. Ну, пацанів, реально, пацани мотивовані такі, знаєте. Ну, тому що тероборона – це якраз і є ті добровольці, які в 22-му році ламанулися на захист батьківщини. Ну, і що відбувається? Отже, мотопіхотна бригада замість ротації відпочинку їде з одної жопи в іншу жопу. Ну, всі розуміють, війна, хоча, в принципі, це називається «сточити бойовий підрозділ». До максимума. Так, сточити. Ну, але тим не менше, все, хлопці поїхали і поїхали. Працювали в часіку, там десь закріпилися, все нормально. Потім кажуть, ні, треба на Турецьк. Ну, каже, опять робимо ротацію. Ви розумієте, да? Тобто я зараз розповідаю такі історії. Робимо ротацію, на наші позиції заходить хтось, каже, вже там не пригадую хто, тому що вночі знімалися, пошпарили на Турецьк. Там працюємо в Турецьку, і тут кажуть, треба біля Нью-Йорка назад їхати, відновлювати свої колишні позиції, тому що тероборону десь там проломили. Я до чого це все розповідаю? Це все історія трьох тижнів. Тобто за три тижні одна ротація – Нью-Йорк – часік, друга ротація – часік – Турецьк, третя ротація – Турецьк – Нью-Йорк з відновленням позицій, відбиттям позицій. Тобто ви розумієте, що за декілька тижнів мотопіхотну бригаду, ну, якийсь там підрозділ, я зараз не буду називати, що там, я не буду казати зараз, знаєте, зраду розганяти, що там 10 тисяч людей, 5 тисяч людей туди, там 3 туди і так далі. Ні, звичайно. Але деякі підрозділи, ну, яка ж це ротація? Ну, по-перше, це не ротація, а це з одної жопи в іншу жопу. Але з другої сторони, якого хіба? Тобто всі розуміють комплектацію територіальної оборони, всі розуміють, що немає своєї броні, немає своєї арти, немає свого ніхрена, окрім калашів. І ще цей товариш каже, що я, каже, так дивлюся, заходять і мотивовані хлопці, все, але я дивлюся, в них тільки калаші. Ну, я розумію, що там десь вони мають налагодити співпрацю з сусідами і так далі, ну, але ж кожен тут не дурний і розуміє, що це не робиться за 5 секунд. Ну, коротше. Коротше, ця історія, яку я вам розказав, це історія трьох тижнів. За три тижні зробити стільки ротацій, а потім дивуватися, що нас росіяни ловлять на ротаціях, коли один підрозділ виїхав, а другий ще не вспів зайти. Народ, ну чесно, ну блін, бойові камбриги, перепрошую, і всі інші, хто там є. Ви чимось думаєте? Я тут зараз трішечки поправлю, щоб сонечко нам не заважало. Тому що це, ну, це реально, це повний трешняк. От. Це просто-напросто на сьогоднішній день стучити підрозділ бойовий, туди-сюди ганяти по ротаціям, а потім теробороною намагатися закрити ті чи інші гарячі ділянки фронту, закрити людьми, в яких толком ніхрена не було. Тобто історія вовчанська,
нічому не навчила. Тобто далі будуть вішати проблеми і провини на комбатів тероборони, що от проломилися їхні позиції. А вибачте на слові, яким хером вони мають то все тримати, якщо вони приїхали з волонтерськими джипами і лахами, і з калашами. Я, чесно кажучи, на сьогоднішній день вже навіть не знаю, матюкатися, не матюкатися, але дивіться, друзі, ну, ситуація з теробороною, вона ж була дуже така серйозна. Вона була серйозна тим, що туди прийшли самі мотивовані хлопці, самі мотивовані люди. І вийшла така історія, що на сьогоднішній день, ну... Отже, ситуація з територіальними обороною, з цими підрозділами не змінилася з 22-го року. Я дивлюся, що ніхто ніяких висновків не робить. Я розумію, в 22-му році, коли все формувалося з куліс, коли люди ломилися в воєнкомат, дайте калаша і ми підемо нищити русню. Це було зрозуміло. Коли не хватало закрити лінію фронту підрозділами, коли тероборона стояла на рівні з сусідами мотопіхотними, але просто без броні і без арти. Ну, може, хто їх підтримує, там, сусіди зліва чи сусіди справа. Ну, але це повна фігня. Ну, я розумію, 22-й рік, ну, вже 24-й рік. Ситуація з Вовчанськом, по-моєму, мала вже всіх навчити, тому що вона стала публічною. І результат цієї ситуації звинуватили батальйон територіальної оборони, що вони не так обороняли, не так воювали. А вибачте, без броні і без арти. Яким чином вони це мали робити, будучи укомплектованими на 50%? Далі, що це за прикол такий? Створювати нові бригади і не забезпечувати їх, в той же час не доукомплектовувати діючі бригади з бойовими, як то кажуть, хлопцями, які вміють воювати, мають бойовий досвід. Ну, це повна фігня. Бригаду треба, якщо її потріпали, виводити на ротацію, якщо треба, на відновлення, додати молодий особовий склад, добивати до 100% комплектації і тоді відправляти знову на бойове завдання. А в нас що відбувається? Так от з приводу ТРО. Тобто основна ідея ТРО була дуже проста. Територіальна громада, там, образно кажучи, район формує батальйон. От декілька, там, два райони формують якийсь один батальйон, інших два райони – ще один батальйон. Ще два райони формують там інший батальйон. В результаті три батальйони є, все, є повноцінна бригада. Область формує вже фактично бригаду. Командира бригади мали би призначати за поданням голови військової адміністрації, щоб зберігалася оця, от, так мовити, президентська вертикаль від президента до територіальної громади. Все було би нормально. Забезпечення йде за рахунок громад. Військова компонента – це люди, особовий склад, формується за рахунок місцевого населення. І управління відбувається шляхом створення штабу оборони тієї області, де є голова військової адміністрації, де є комбриг, призначений за його поданням вищестоящими військовими начальниками. І, в принципі, так би воно мало працювати. Ну і, звичайно, комбриг, в свою чергу, підпорядковується безпосередньо вже вищому керівництву, замикаючись на генеральний штаб. У нас це так не працює. У нас один батальйон поїхав там під Попасну, другий батальйон від цієї бригади відправили на Харків, третій батальйон цієї ж бригади відправили десь там, ще кудись там, в Кривий Ріг. І що відбувається? Батальйони воюють, а штаб управління бригади сидить на ППД і строчить доповідні записки, що не так правильно списання техніки йде, що не такі доповіді і так далі. Ну це ж було в 22-му році, і далі це продовжується. Ну це повна фігня. Відривати батальйони від бригад і затикати ними дири, причому саджати ТРОшників на місця сухопутних підрозділів, які мають броню і так далі. Ну і маємо проблему. От і все. Я не знаю, я не хочу зараз називати номера підрозділів, тому що... ну. Це повна фігня, але Юра Бутусов вже писав про ситуацію на Донецькому напрямку. Ми всі розбирали ситуацію з Вовчанськом. Ну і результат який? Командирів батальйонів ТРО доганяє ДБР. Комбриги умивають руки, сидячи на ППД, кажуть, так, а, блін, ну я що, я ж, їх же ж віддали в підпорядкування там мотопіхотним. От. А мотопіхотний каже, що я дав наказ, нарізав лінію оборони, ну і все, хай тримають. Ну. Ну, така от фігня повна. Таким чином відбувається що? Сточуються бойові бригади, мається на увазі сухопутні бригади, бо вони без ротації, без поповнень фактично затикають дири, то туди, то сюди мітаються. Далі сточуються підрозділи сил територіальної оборони, не будучи нормально забезпеченими, виконуючи ті самі задачі в ту ж саму лінію. Ну, така от фігня. І мовчати про це далі вже нема куди. Вже всі військові починають про це говорити. І тут питання зараз, в першу чергу, до забезпечення. Тут навіть не питання до ГШ, тому що по фронті треба люди.
От і все. Тут питання забезпечення підрозділів ТРО. Це легка кавалерія, яка має використовуватися в другій, в третій лінії і бути резервом, там, наприклад, для того, щоб підсилити якийсь мотопіхотний підрозділ до моменту його ротації і відновлення. Ну, я це бачу так. А як бачать сьогодні наші керівники, не знаю. Але питання забезпечення підрозділів стоїть дуже гостро. І саме головне, нафіга плодити новостворені бригади без нормального забезпечення, замість того, щоб поповнити діючі, забезпечені, потрьопані бригади, поповнити особовим складом. Мається на увазі мотопіхотні. Ну, всі ж зрозуміли, що ну, територіальна оборона з калашами не втримує лінію. Ну, це ж і так зрозуміло. Ну, до якого фіга їх сажати на ноль? Це вже зразу говорить про що. Тому, друзі, така історія. Поїхав я сьогодні, щоб не наламати дров і не наговорити фігні. Не знаю, чи буду робити стрім, але я сьогодні в лісі. Бо реально мозги плавляться. Чесно кажу, просто поплавилось. І я сьогодні з хлопцями говорив, і після загибелі за останні дні дуже багатьох моїх побратимів, в мене тільки одні матюки. Я вже і так стримуюся, але сьогодні просто-напросто не обіжайтеся, що тут скажуть, Лапін поїхав на природу, да, можу похвастатись, от бачите, от, і дивлюся на воду. Якась удочка з поплавочком, то ще й закинув би, щоб кукуха не улетіла і щоб не наговорити собі на державну зраду і на розголошення державної таємниці. За себе не переживаю, пацанів просто буде шкода, бо їх в першу чергу будуть кліпати. Тому така історія. А тиловий ДБР розбереться дуже швидко з кримінальними провадженнями. Мальчики в піджаках Орли Татарова прийдуть і розкажуть, що не так воювали ТРОшники. Не так. А це фактично сама мотивована частина наших Збройних сил України. Це ті, хто ламанулися не через тису, а в воєнкомати. Ну, але попри всі негаразди, друзі, ми все рівно порвемо їх. У нас нема просто іншого варіанту. В нас або бийся, або здохне. Так що така історія. Треба підкріплювати Збройні сили України, треба підкріплювати наших побратимів, треба... Я вже колись казав, ми були першими, нас замінили достойні. Я хочу побачити, хто підтягнеться і підкріпить цих достойних. Так що така історія. Але ми переможемо, і слава Україні!